Поговоримо про українців, які були змушені залишити свої домівки. Юридично це все має термін внутрішнього переміщення особи, ті, хто перебувають на теренах України. Ну, але тема виглядатиме ширше. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністр і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України з нами у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, на виплати для внутрішньо переміщених осіб у першому періоді листопада передбачено майже 6 мільярдів гривень. Про це повідомляють у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Йдеться про щомісячну державну допомогу. Це 3 тисячі гривень особам з інвалідністю і дітям, і 2 тисячі гривень для всіх інших внутрішньо переміщених осіб. Усі платіжні документи спрямують до Держказначейства вже 15 листопада. Після цього протягом кількох днів гроші надійдуть на банківські рахунки. Отже, майже 6 мільярдів упродовж листопада. Це про гроші, про кількість людей. Чи можемо ми говорити, яка кількість в цілому наразі таких осіб в Україні? Так, у нас 4,9 мільйона в цілому ВПО, з них 2,6 мільйона щомісячно отримують виплати, про які ми зараз з вами говоримо. До речі, 3,6 мільйона – це ті ВПО, які стали ними після 24 лютого. Тобто у нас 1,5 мільйона людей, які ВПО з 2014 року, і 3,6 мільйона, які стали вимушеними переселенцями з 2022 року. Ну, тобто зараз загалом такий статус мають 4 мільйони 900 тисяч людей, але допомогу отримують 2,6. Решта не подавались, чи з яких причин? Так, не подавались. Не подавались просто. Чи є якась цифра, з кільком відмовлено, можливо? Коли почалась верифікація, а вона почалась після прийняття постанови у липні, так, 15 липня, Міністерство соціальної політики звітує, бо це вони проводять верифікацію, вони є держателями реєстру і вони проводять виплати. Значить, вони звітують про 158 тисяч, які втратили виплати. Але левова частка таких людей – це ті громадяни України, які виїхали за кордон, живуть там постійно і отримують виплати від держав, де вони проживають. Щодо самої верифікації і того, як цей процес триває, я розумію, що можуть бути, наприклад, питання з поверненням коштів, ну бо якщо раптом з'ясовується, що людина не мала ніби права на отримання, ну то ці кошти належить повернути. Так, і на сьогодні ми маємо дзвінки на нашу гарячу лінію, і я дякую людям, які дзвонять і розповідають про свої кейси, так, бо буває деколи, що дійсно виплати мають бути, а людям незаконно припинили такі виплати. І у нас є чимало таких кейсів, тому я закликаю дзвонити 1548, звертатись, розповідати свою історію. Ми беремо такі кейси до розгляду і допомагаємо людям повернути виплати. Тобто це в одну сторону, так? А коли ми кажемо про ті виплати, які держава припинила, то нами було прийнято, нами це Кабінетом міністрів, консолідоване рішення, що якщо люди отримували виплати як ВПО і перебували за кордоном до вступу в дію, так, цієї постанови, вони не будуть повертати виплати. Тому що такі були правила тоді, і навіть якщо вони виїхали за кордон і отримували кошти, вони нічого державі не винні. Навіть якщо люди повернулися до своїх домівок і за визначенням не є внутрішньо переміщеними особами, вони теж не повертатимуть кошти. Це було наше консолідоване рішення Кабінету міністрів. А є якась цифра, що люди повертаються? Скільки повертаються, наприклад? Бо я ось бачила статистику по закордону, що от, там в Німеччині скільки людей повернулось, там невелика кількість. З Польщі повернулися, по Україні. Є підрахунки? Немає, бо цей процес двосторонній. Так, люди одні повертаються, а інші виїжджають. І сказати, скільки повернулось, ну, до прикладу, нам відомо про 25 тисяч на Харківщині, але нам також відомо про десятки тисяч, які виїхало. Та ж Куп'янська громада, Вовчанська громада, вони вже вдруге мають оголошену обов'язкову евакуацію. Тому ці процеси дуже динамічні. Щодо самої кількості внутрішньопереміщених осіб, ми з цього властиво почали, але чи можливо зафіксувати динаміку? Таких осіб стає більше, менше, і від чого це залежить? Приріст невеликий. Ми дійсно контролюємо ситуацію. Це залежить від евакуації. Люди евакуюються, але так само і повертаються. Тобто ми дивились, до прикладу, серпень, вересень, жовтень і листопад. То приріст плюс-мінус 10 тисяч. Тобто це для держави невелика кількість.
Коли люди можуть втратити цей статус чи відмовитись від нього, чи є вже цей прописаний механізм? Так, люди можуть добровільно відмовитись, і такі випадки є. Людина, яка проживає за кордоном, вона пише заяву, подає її в електронний спосіб, який обере для себе, і її знімають з реєстру. І цей механізм прописаний, він є дієвим. Ви, напевно, запитуєте про строк, так, коли людина може вважатись ВПО, тому що це викликало дискусії, і дійсно ми дискутували на цю тему, але ми прийшли до висновку, що поки триватиме війна, поки ми не побачимо і не відчуємо завершення війни, ми не можемо обмежувати термін, коли люди матимуть статус внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо абсолютно об'єктивні аргументи. Люди повернулись до своїх домівок і знову були змушені виїхати. До прикладу, зараз буде прийнята постанова, коли люди вдруге виїжджатимуть через обов'язкову евакуацію, держава її оголосила, вони знову будуть мати право на виплати. Тобто знову цих півроку вони будуть отримувати, тому що вони виїхали, вони знову стали внутрішньо переміщеними особами. Пропоную детальніше поговорити про сам процес нарахувань. І от вже торкнулися ми так, знаєте, побіжно цієї теми щодо певних непорозумінь, які можуть виникати, коли, наприклад, людина має право і претендує, але натомість не отримує такої допомоги. Ви вже сказали, куди звертатися, який є контакт, але... От зараз про що йдеться передовсім? Яка проблема? Це недокомунікація чи сама природа ось тих таких ситуацій, з якими вже люди стикалися? Недокомунікованість. Є на місцях, бувають помилки, ми називаємо це ексцес виконавця, та коли у ПСЗН суб'єктивно оцінили ситуацію і, до прикладу, людей позбавили. Ми втручаємось, ми дивимось, є Національна соціальна сервісна служба, до них можна апелювати. По суті, вони є тим органом, який має розглядати, але ми розуміємо, що людей багато, вони чекають. Я вам скажу так, у нас є статистика, скільки людей розраховують на такі виплати і живуть тільки на них. Тобто це щонайменше 40% за останніми статистичними даними з отримувачів допомоги. Тобто ті, хто мають право на виплати, ті, хто пройшли верифікацію, ті, хто так і не знайшли роботу, на жаль, або малооплачувану роботу, багатодітні матері, до прикладу, Запоріжжя. Мама має малолітніх дітей. Вони не можуть піти на роботу, я маю на увазі маму, бо дитину немає куди віддати в садочок, до прикладу, Херсон. Інші прифронтові міста. І ми, очевидно, розуміємо, що такі виплати потрібно продовжувати. Йдеться лише про те, що люди мають знати, до кого звернутись у випадку, якщо вони вважають, що таких виплат їх було позбавлено незаконно. Ще раз кажу, в комісію, Національну соціальну сервісну службу, комісію при ОВА, яка є на місцях, або дзвоніть на гарячу лінію 1548. Щоп'ятниці у нас діє координаційний штаб. Ми збираємо з гарячої лінії інформацію по кожному регіону: Одеська область, Херсонська, Харківська, і узагальнено передаємо керівникам областей, нашим людям у Міністерстві соціальної політики, які дивляться, продивляються кожний випадок окремо. А от ви кажете, ексцес виконавця, а наведіть, будь ласка, приклад, з якої причини от людям не надали цю допомогу або позбавили цю допомогу? Бо часто там можна почути історії про якісь там, людина приїхала на машині, значить вона вже допомоги не потребує. Власне, це і депозити, до прикладу, так, коли оцінюють депозити, це кредитні гроші, до прикладу, людина отримала кредит, а їй зараховують це як прибуток, чи як це правильно назвати. Різні є випадки. Хтось отримав спадщину, до прикладу, от я сама подекуди сідаю на гарячу лінію, розмовляю з людьми. От те, що я чула цього тижня, до прикладу, до нас додзвонила жінка з Харківщини, вона вимушена переселенка, двоє малолітніх дітей, живе у Харкові, переїхала з Харківської області, отримала у спадщину за законом, померли батьки, отримала батьківський будинок, де жити неможливо. Але по документам він є. Вони там не живуть, жити не будуть, і вважається, що у неї є майно на території, яка не входить в наш наказ, тобто там, де не ведуться активні бойові дії і можливі. Вона каже, я ніколи не буду жити в цьому майні, яке ви визнаєте як величезний здобуток. Тому ми от такі випадки розглядаємо і просимо наших людей, ті, хто в соціальних службах приймають такі рішення, зважити кожен випадок окремо, бо для багатьох, я ще раз повторюю, це єдині гроші, на які вони розраховують.
Розумію, що кожна ситуація є індивідуальною, і тут не знаю, чи можна якісь, знаєте, генеральну оцінку надати. Але в цілому оцей процес доведення, що все ж таки людина претендує, чи має він якісь часові норми, тому що, ну, от знову ж таки, різні ситуації є. Теж стикалися з ситуацією, коли людина, яка не мала прибутків, а натомість мала на своєму рахунку, ну так сталося, якісь гроші від родича. Ті гроші не належали цій людині, вона мала довести, що все ж таки вона потребує і претендує на ту допомогу. От скільки тривають такі подібні кейси, їхній розгляд? Розгляд комісії 14 днів. Якщо після 14 днів не надійшла відповідь, дзвоніть нам. От не соромтеся, 1548. Запишіть собі ось цей номер. Ви вже почали говорити, що людина виїхала на новому місці, не знайшла роботу. Чи держава якось допомагає шукати роботу? Що це за робота? Бо розуміємо, що людина вдома втратила все. Житло, майно, можливо, та машина – це єдине, що в неї залишилося від попереднього і, можливо, життя. Мирного життя. Тут приїжджає на новому місці. Де їй жити? Як шукати роботу? У нас є координаційні центри, при кожній ОВА створені координаційні центри. В принципі, цей процес налагоджено, але, як ми бачимо, результат невеликий, коли ми кажемо про працевлаштування. От я нещодавно дивилася по областях, так, працевлаштована кількість ВПО за допомогою, бо люди бувають, самі шукають і знаходять роботу, і це нормальний процес, за допомогою державних органів. Ну, в середньому це 1800-2000 осіб, ми навіть писали про це повідомлення, по області, а яка кількість проживає, так? Ну, до прикладу, Харків. Харків – це 500 тисяч ВПО, це величезна кількість людей, яких треба десь працевлаштувати. Садочки там не працюють, школи там не працюють. Мама з маленькими дітьми не може залишити їх і піти на роботу. Отже, ми зараз говоримо і звертаємось до наших міжнародних партнерів, просимо їх допомогти таким прифронтовим територіям, щоб там були самозайняті люди, щоб там були міні-бізнесові проекти. Так? Це не мають бути великі заводи, це не мають бути великі фабрики, але вкластися в те, щоб кожна жінка, так, працездатного віку, я зараз більше апелюю про жінок, бо я розумію, що їм найважче, бо в них і діти на руках, часто в армії військові, так, в сім'ї є лише вона одна, їде з дітьми або залишається. Отже, на сьогодні ми шукаємо інструменти, які б допомогли жінкам і, звичайно, іншим, і чоловікам, всім, хто потребує, перекваліфікуватися. Це є ваучери, які дає держава, як ви знаєте. Є така можливість, і вже нею скористалося більше 16 тисяч наших громадян, за що я дуже дякую. Вони перекваліфіковуються, до прикладу, на психологів, на IT-сферу. Там 138 спеціальностей, на яку вони можуть перекваліфікуватися, щоб отримати більш високооплачувану роботу. Також у нас є центри зайнятості. Вони зараз теж реформуються. Це не мають бути центри, коли прийшов, поставив галочку, тобі якісь кошти виплатили, і ти робиш вигляд, що шукаєш роботу, і центр зайнятості робить вигляд, що тобі допомагає. Цього не буде. Вони дійсно намагаються реформуватись. І в людей виникає довіра до таких центрів все більше. Це наші міжнародні партнери, які, до прикладу, через банківські інструменти, от, до прикладу, є німецький уряд, надав кошти 160 тисяч кожному, хто хоче отримати на свій бізнес, до прикладу, оренду приміщення, устаткування. Тобто це маленькі гроші, звичайно, для великого бізнесу не вистачить, але такі кошти можна отримати через Ощадбанк, там 4 банки, які можуть саме з числа ВПО або люди з деокупованих територій отримати. Таких інструментів стає все більше, і нам треба оцю таку активну зайнятість, бо наші ВПО ще й постраждали психологічно. Ми маємо розуміти, що це величезна травма, коли люди жили під постійними обстрілами, переїхали, до прикладу, Ужгород чи Львівщина, але це не означає, що травма з ними не переїхала, вона також залишається з ними багато місяців. Та й небезпека так само. Так, і небезпека так само. Тому що у Львові, ми знаємо, теж вибухає, і на Закарпатті це, на жаль, теж стається. Ми, до речі, в сталому контакті з нашою випусковою групою, їм вдячні за те, що вони оперативно розмістили у нас на екрані. Він періодично буде з'являтися ось цей номер, та, просто 15, для того, щоб люди могли, от просто зараз його бачити, щоб могли занотувати, переказати тим людям, які при такій потребі знаходяться. Статус внутрішньо переміщеної особи після війни. Чи доречно вже зараз про нього говорити і... Це питання якого часу? Це питання на роки.
Маю на увазі після війни. Після війни в тому числі. Тому що люди все одно не зможуть інтегруватись повністю в громади. Люди, як ми бачимо, 14-й рік, я ще раз привожу приклад, це 1,5 мільйона людей, які це лише тільки внутрішнє переміщення, а скільки виїхало з таким статусом за кордон. Тобто ми розуміємо, що надання житла, так, повна інтеграція, зайнятість населення, це все ще буде тривати і тривати. А що із наданням житла? Ми маємо програми «Є-оселя», ви знаєте, є кредитне, можливість кредитне, отримати кредит, молодіжне фінансування. От у нас, до прикладу, є 35 мільйонів євро. Уряд Німеччини виділив для отримання молодіжного кредиту під 3%. Це добрий кредит, але це 35 мільйонів євро. Тобто кількість бажаючих і кількість можливостей дуже відрізняється. І ми завжди звертаємось, я вкотре звертаюсь до урядів наших союзників, наших партнерів, допомогти нам з такими інструментами, де людина мала б і зацікавленість працювати, бо там вимога у тому, щоб людина працювала, щоб вона десь була зайнята, так? Але і в той же час мала і цей інструмент, так? Коли молодіжне житлове будівництво, молодіжне кредитування, та й просто кредитування було б доступним. 3% – це доступно, 7% – вже недоступно. І тому дуже хочеться, щоб наші інструменти були якомога більш доступні. До прикладу, без першої застави, так? Я знаю, що зараз навіть не тільки про житло, йдеться про бізнес, так? Є багато випадків, коли банки відмовляються кредитувати, бо це територія близька до фронту, так? Харківщина, Херсонщина, от у нас є конгрес, який займається, так? Конгрес місцевих рад, який займається в офісі президента, ним займається Олексій Кулеба і Андрій Єрмак. І ми на буквально щотижневій основі зустрічаємося онлайн, офлайн з людьми з території. От вони дуже жаліються, що не вистачає кредитних інструментів. Саме для деокупованих територій 5-7-9, всі решта, все, що можна, треба дати людям як інструмент. І, звичайно, знизити тиск, щоб люди відчували, що вони можуть рухатись, можуть розвиватись. А на що ще жаліються люди? Ось ви кажете, на брак кредитних інструментів, ви водночас кажете, що 40% ВПО живуть за рахунок державної допомоги, тобто там про якийсь кредит не йдеться. А на що ще жаліються люди, коли дзвонять на гарячу лінію? Вони кажуть, що, до прикладу, в Маріуполі, в інших містах, які були промисловими, вони отримували великі заробітні плати, так? А зараз вони отримують мінімальну плюс-мінус, ну, 10, 12, 15 тисяч. В деяких регіонах це і є середня заробітна плата для них, які отримували 40, 50, 60 тисяч і були висококваліфікованими, так? Це хімічна промисловість, гірничодобувна промисловість, це, звичайно, що це висококваліфіковані люди. Очевидно, цей різниця, так, у зарплатах – це болючий аспект. Різні випадки. Люди бувають, їдуть за кордон і там не знаходять себе, і знову повертаються. І тут ми теж, я вболіваю за те, щоб прийняти таке рішення. Люди, які виїхали за кордон, але їхнє майно і їхні території, де вони проживали, залишаються під тимчасовою окупацією. Якщо люди повертаються з-за кордону, вони мають стати внутрішньо переміщеними особами. Не дивлячись, чи вони були рік чи два за кордоном, ми їх чекаємо і ми маємо їм допомогти. Зараз буде прийнято таке рішення, я дуже сподіваюся, Кабінет міністрів підтримає його. Щодо комунікації з партнерами, тому що розуміємо, що уряд кожної країни, він приймає свої рішення по підтримці, по тому, які є правила прийняття біженців, та і український уряд, очевидно, не може мати на це прямого впливу, але натомість може мати комунікацію, бо йдеться про наших громадян. Яка вона і чи коректно буде порівнювати, корелювати от ті програми, про які ми зараз тут з вами говоримо, і те, як це є в, ну, бодай, найближчих країнах до України? Некоректно, бо тут основне питання безпекове. Люди його відразу задають, так? Що порівняти, так? Чи людина на прифронтовій Херсонщині, чи людина, навіть якщо мало отримує, але в Польщі, в Німеччині, де дійсно не летять ракети і не що дві години тривога, так? Тут, очевидно, треба це розуміти. Але ми працюємо з урядами. До прикладу, у нас є штаб по Польщі, штаб по Словаччині. Це те, що я веду, я говорю за свою сферу відповідальності. Ми маємо з нашими консулами, з нашими послами, так, у відповідних країнах постійну співпрацю. Ми розуміємо, що треба людям в їхніх ком'юніті, там, де вони проживають, вони мають з нами прямий зв'язок.
буває різне. Ми деколи не розуміємо законодавства тої чи іншої країни, відстоюючи права наших людей, доводиться деколи занадто емоційно. Відразу перепрошую, я знаю, які у нас бувають подекуди дебати, але ми мусимо за наших людей захищатись. Хто за них захиститься, як не ми? Також ми часто адвокуємо наших людей за кордоном перед міжнародними партнерами. ЮНІСЕФ, всі програми ООН, вони також діють, і ми б дуже хотіли, щоб вони продовжували діяти для наших людей. Як тут, на Херсонщині, на Харківщині, так і там, за кордоном. Наші люди потребують підтримки. Ви торкнулися теми примусової евакуації людей. Наскільки вона успішна? Бо ось, наприклад, зараз дуже гаряче в Авдіївці. Там не припиняються фактично бойові дії, але зараз росіяни хвилями продовжують наступати на цьому напрямку. І голова міської військової адміністрації, пан Барбаш, він нам неодноразово розказував, що люди відмовляються виїжджати. Зараз там почастішав запис на евакуацію. А тому, я пам'ятаю, про одну людину йшлося, про там три людини йшлося. Пригадай цей період, 1600 людей приблизно. Питаємо за три дні, знов дзвонимо. 1600 приблизно, тобто вони не хочуть їхати. І ховають одну дитину. Кілька разів ми там включалися. Чому вони не хочуть? І наскільки успішна ось ця примусова евакуація? Бо звучить то страшно примусово, але люди залишаються. Ну давайте так, якщо ми кажемо про Авдіївку. До широкомасштабного вторгнення в Авдіївці проживало 32 тисячі людей. Сьогодні ми говоримо про 1500, які залишились. В Авдіївці немає дітей. Принаймні, те, що ми чуємо і те, що нам каже Донецька ОВА, в Авдіївці дітей немає. Примусова евакуація стосується саме дітей. Ми не можемо дорослу людину, ну давайте разом розміркуємо, чи ми можемо насильно, примусово вивести дорослу, притомну, адекватну людину. Звичайно, що нам залишається просити, що і робить влада, вмовляти, що роблять волонтери, і всіляко, як то кажуть, заохочувати. Ну, буває так, що люди відмовляються. Попри всі негаразди, попри всю біль, ми даємо побачити, куди вони їдуть. Вони розуміють, все це розуміють, але здебільшого це люди старшого віку. Вони кажуть, що вони не хочуть і не можуть фізично покинути свої домівки. Ну, що ми можемо зробити? Порадьте, я зроблю. Скажіть, що зробити? Ну, я думаю, що радити тут, напевно, не будемо, бо розуміємо складність кожної конкретної ситуації, але і в цілому ті загрози. Але кожного разу, коли ми чуємо про жінку з Авдіївки, яка була вчителькою української мови, яку вивезли. Кожного разу це завжди, звичайно, наша спільна радість і спільна перемога. Користуючись нагодою, прошу, зважтесь, давайте виїдемо, наші білі янголи, вони їдуть, ризикують своїм життям. До речі, проблема саме в евакокапсулах. Нам не вистачає евакокапсул броньованих для маломобільних людей. Користуюсь нагодою, прошу наших міжнародних партнерів допомогти Донеччині, допомогти Херсонщині і Запоріжжю, Запорізькій області. Їм дуже потрібні евакокапсули броньовані для цивільного населення. Давайте скажемо, хто такі білі янголи. Це не ефемізм, це спецпідрозділ поліції, який займається евакуацією із зони бойових дій. Тому їх і називають білими янголами. Так, ну про Херсон ви згадали. Річниця деокупації Херсону, Херсонщини сьогодні. Беззаперечно, цей день він буде історичним, він вже таким є, але, на жаль, от ми говорили з паном Толоконніковим до цього, надалі гинуть люди там. Те, що є в вашому полі відповідальності і, властиво, вашого відомства, основні задачі для деокупованих територій і Херсону головно, вони які? Ви згадали 11 листопада, і я теж його сьогодні згадала. Напевно, для кожного воно було теж особливим. Я пам'ятаю, тоді написала у своєму Фейсбуку: «Україна – це Херсон». І хочу, щоб ми так і досі, пройшов рік, я розумію, що є об'єктивно інші гарячі точки, так, інші болі і інші, куди треба сфокусувати нашу з вами увагу. Але Херсон залишається дуже складною територією. Херсонщина, там живе близько 170 тисяч людей. Це навіть не прифронтувати, це фронт. От місто попросту обстрілюється, і ви це всі знаєте. І я дуже прошу не збавляти темпи. Наші міжнародні партнери повинні допомагати. Як кеш-програм, що ми і робимо постійно, коригуємо, так би мовити, роботу наших міжнародних партнерів. Просимо їх, щоб вони допомагали на Херсонщині
людям літнього віку. Вони зараз залишаються там і під час зимового періоду будуть там. Гуманітарне реагування, яким ми займаємось і за яке ми відповідаємо, не має бути меншим, ніж, наприклад, минулого року. Бо тоді всі приїхали, багато фур з продуктовими наборами, люди мали, люди знали, на що розраховують. Зараз ці тенденції зменшуються. Я дуже прошу вкотре. Україна – це Херсон. І цим будемо резюмувати нашу сьогоднішню розмову ще й в такий день. Так. Дякуємо вам. Ірина Верещук, ще раз нагадаю, віце-прем'єр-міністр і міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.